Вони рятують життя людей, ризикуючи власним. Медики швидкої воїни, які щодня несуть службу на своєму фронті. Чернівецькі лікарі вступають в боротьбу з недугами, виїжджають у найгарячіші точки України, аби госпіталізувати поранених військових та збирають фінансову допомогу на підтримку Збройних сил України. Більше про їх працю в умовах війни дивіться в нашому матеріалі. Від їхньої роботи залежать людські життя. Інколи вони рятують серця, ризикуючи своїми. Проте знають, це їх поклик та обов'язок. Нині в умовах війни бригади з Чернівецького центру екстреної медичної допомоги виїжджають на виклики в інші міста України, аби врятувати поранених воїнів. Сказати, що є якісь страхи, то нема. Ми вже неодноразово їздили і забирали наших поранених із Вінницької області, Житомирської області, привозили сюди в Чернівці. Люди їдуть спокійно, ніхто не відмовляється їхати. Було 4 наших бійця, один був з важким пораненням і 3 було середньої важкості. 2 машини поїхали, забрали їх і привезли в Чернівці військовий госпіталь. Володимир Єленів не приховує емоцій і каже, відважністю колег завжди пишається. Проте щоразу, відправляючи медиків у гарячі точки, в душі зароджується хвилювання. Хвилюємось. Звісно, дуже хвилюємось, але маємо надію, що все буде добре. Ну, ж, розумієте, робота є робота, і треба її виконувати, людей треба рятувати. Від початку повномасштабного російського вторгнення Центр екстреної медичної допомоги відправив на передову декілька автівок швидкої. Всього на даний час вже навіть 12 автомобілів. Декілька машин ми передали теробороні нашій, і декілька машин волонтери взяли у нас, які сказали, що ми їх відремонтуємо, в основному це УАЗи. Окрім того, аби підтримати колег-медиків у Києві, Харкові, Сумах, Чернігові та Черкасах, чернівецькі фельдшери не забули відправити гуманітарну допомогу у вигляді вкрай необхідних медикаментів. Вироби медичного призначення, які саме потребують для швидкої допомоги. Це бінти, це жгути, це кровозупинні пов'язки, це ліки знеболюючі, бінти, перев'язка, ноші ми передавали. Також ми передавали нашим військовим. Медики швидкої не лише рятують життя, госпіталізують військових та допомагають колегам з ліками. Фахівці не забувають і про захисників нашої держави. Від 24 лютого колективу Центру екстреної медичної допомоги у Чернівцях вдалося зібрати майже 500 000 гривень на потреби ЗСУ. Ми запропонували нашим працівникам скинутися грошима для того, щоб допомогти Збройним силам України. Із нашого колективу, із 1080 чоловік, не здали всього 30 чоловік. Але є, ну, по різним причинам. Є люди, які займалися також бізнесом і свої приміщення повіддавали для волонтерів. Ба більше, не забувають тут і про вимушених переселенців. Володимир Єленів каже, колектив швидкої вже поповнився лікарями, фельдшерами та водієм із інших міст України. Це люди, які працювали на швидкій допомозі в різних місцях, там, де йдуть активні бойові дії. У нас є лікар з Бучі, у нас є з Краматорська, і у нас є 3 переселенців з Маріуполя. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк. Чернівецький промінь.